А шостого місяця від Бога був посланий ангел Гавриїл у Галілейське місто, що йому на ім'я Назарет, до діви, що заручена з мужем була, на ім'я йому Йосип із дому Давидового, а ім'я діві Марія. І війшовши до неї, промовив: «Радій, благодатна, Господь із тобою, ти благословена між жонами». Вона ж затривожилась словом, та й стала роздумувати, що б то значило це привітання. Ангел промовив до неї: «Не бійся, Марія, бо в Бога благодать ти знайшла. І ось ти в утробі зачнеш, і сина породиш, і даси йому ім'я Ісус. Він же буде великий, і сином Всевишнього званий, і Господь Бог дасть йому престолу його батька Давида. І повік царюватиме він у домі Якова, і царювання його не буде кінця». А Марія звалась до ангела: «Як же станеться це, коли мужа не знаю?» І ангел промовив відповідь їй: «Дуй, святий, зли на тебе, і Всевишнього сила обгорне тебе, через те той святе, що народиться, буде Син Божий. І то твоя родичка Єлисавета, і вона зачала в своїй старості сина, і це шостий місяць для неї, яку звуть неплідною, бо для Бога нема неможливої жадної речі». А Марія промовила: «Я ж Господня раба, нехай буде мені згідно з словом твоїм». І відійшов ангел від неї. Шість речень і нагорну проповідь я на п'яти мовах вже сьогодні сказав. Цей камінь він вдарив по ногах із Даніїловому сні. І залізо, і глина, золото, срібло і мідь. Так полова, на яку вітер уніс, я вже так своїми словами, і наповнив всю землю великою горою, царювання якому не буде кінця. З Різдвом Воскресовим всіх брати, сестри, матері, друзі, вбивайте злом за зло, лайку за лайку. Ворог твій голодна, корми і справно напої його, робиш так, ти згортаєш гаряче вугілля на його голову. Не будь переможний злом, зло перемагай добром. Не смерть Соломон ворогам попросив, недовгі дні життя, не багатство. Просив мудрості судити цей народ, як пісок на вирі в моря. Летанемо ця мудрість, такого, як він, не було і не буде. Йому сказано, і те, що він не просив, значить, не просив багатства, буде дане йому багатство, такого, як він не буде, слава буде дане йому, багатство і слава, такого, як він не буде, за днів його. Якщо він буде ходити дорогами його і стерегтиме його заповіді і постанови, як його батько Давид, не знаєте, нікого батька називає, Господь Давида, Христос є, як він називає, коли він називає Господа, як же він його син, то продовжить його дні життя, то продовжить його дні. 40 років Соломон царював, 40 років і 6 місяців Давид царював, 7 років і 6 місяців в Хевроні над Юдеєю і в Єрусалимі над Юдеєю і над Ізраїлем 33 роки, разом це 40 років і 6 місяців. Дебора 40 років був мир під час її судила вона. Соломон мир переводиться, і мир був під час Дебори, і важливо сказати, коли Господь Давида, Ісус Христос, він призначений суддя для живих і мертвих також. То не думайте, що мир прийшов на землю принести, не мир принести прийшов, але меча. Прийшов розділий чоловіка з батьком, дочі з матір'ю, невістку з округу, і вороги чоловіка домашнього. Більше, як мене поїв батька та матір, не стойне мене, більше, як мене поїв дочка, сина, не стойне мене. Не брав свого Христа, не йде слід за мною, не стойне мене. Хто ж свою зберегати, голубить її, то і мене буде, душ свою знайде. Хто приймає вас, приймає мене, хто приймає мене, хто приймає пославши мене. Хто приймає пророка, як пророка, ти себе народу пророчу, хто приймає правника, правника, ти себе народу праведничу. Як учня напої одного знамечця, як так, оклам одесі колони, правді, кошу вам, ти зробить свої нагороди. От, гнатися за миром, ну, не мир, але меч. Війну, тим хвилі, тож скажемо, провалити, війну. Коли говорить, мир і безпечність, не завжди постійна пагуба, як жінка в бороді, що видав вагітності, а от породіли. З Господом, благодать Господа нашого Ісуса, любов Бога Отця, спільність Святого Духа Сімана, а ми глобально братями, сестрами, матерями, друзями. От, Давидів трон як сонце, от, і насіння буде повіки, для всього Бог своєю святістю, що не буде говорити неправди Давидів, і насіння буде перед ним.
стоятиме повіки, і значить, цими словами, і трон як сонце, як місяць стоятиме повіки. І свідок правдивий на хмарі. Сіон Бог царює, ми знаємо, мешканці Єрусалиму. Ім'я Ісуса Христа всі смеють, скріпленися, ворожа, демони, біса діть, безодні вставитися в неї. Сліві бачите, кричуйте, німі говоріть, прокажені, вищайтесь, хвороба, рак, любі інші діть, геть. Люди, зовнішньої частини тіла хай появляється, зуби появляєтеся, шрам сходите від різів, ударів, опіків, мертві воскрешайте. І в Бог звичається добра новина, бо вже ніхто не, не соблазниться, не спокуситься про нього. Ще розходиться серед кожного народу, племені, язики, землі, в кінцях землі і в кожному царстві. Алілуя, алілуя, амінь, амінь. Шалом. Благослови мене, моя, не як огонь, як молот, який скалу розбиває, розлютовує. Я глянув біла хмара, на хмарі подібне в сина людського, на голові золотий вінок, у руці гострий сер. Перекують, м'ють, м'ячі навряла коплі на серпи. Не будуть навчатися більше війни. Не думайте, мир принести прийшов, але меч. І війну провадити, гнатися за миром. Підержує свій язик зла і рукав кричить, гнатися за миром. Шальом. Говорити, як написано. Їсти його тіло, пити його кров. Тобі мову сказати, і хтось відійде, то буде так, як під час Христа. Може, хочете вивідіти, коли хто не буде їсти і тіло моє, пити крові моє. Не буде мати життя в собі. Шальом.